Здати кров, врятувати життя. Після повномасштабного вторгнення РФ в Україну по всій території держави зросла потреба в постійному стратегічному запасі донорської крові та її компонентів. Чи достатньо запасів її на Харківщині, де йдуть активні бойові дії, та як зараз працює обласний центр служби крові, в сюжеті Валентини Нечитайло. Робота Харківського обласного центру служби крові спрямована на організацію донорства, заготівлю, тестування і переробку крові, виготовлення з неї якісних і безпечних компонентів і препаратів. Олена Малегон, заступник директора з медичної частини, зазначає, що запаси крові є, але їх потрібно постійно поповнювати. Донорство – це взагалі планомірна робота, тому центр крові не може зупинятися на жоден день. Культура донорства на рівні держави, на жаль, досить низька, тому, звісно, є потреби у донорській крові постійно. В зв'язку з активізацією бойових дій досить багато поранених, тому потреба, на жаль, збільшується. Але окрім цього, залишаються у нас ще пацієнти з соматичними захворюваннями, які теж потребують постійних компонентів крові. 20% із тих, хто потребує компонентів крові – це пацієнти із онкогематологією та ті, що потребують планових оперативних втручань. 70% – це пацієнти після мінно-вибухових поранень. Наразі стале забезпечення компонентами крові – це підтримка обороноздатності країни та національної безпеки, говорить лікар-трансфузіолог. Головна проблема в тому, щоб нас була стабільність. У нас зараз хвилеподібна така ситуація, коли люди то приходять, то не приходять, донори мається на увазі. А нам потрібно, щоб у нас кожен день був певна кількість заготовано доз донорської крові. Тільки так ми можемо прогнозувати і справлятися з потребами для лікувальних закладів. Наявність в анамнезі, онкології, інфекційних, серцево-судинних, ендокринних, шлунково-кишкових, гематологічних та хронічних хвороб є протипоказом до донорства. За словами завідувача відділу відбору крові Юрія Верховенка, до збору крові треба правильно підготуватися. Ну, перше, він не повинен мати відведень за станом здоров'я. На період перед донацією не вживати жирну смажену їжу, алкогольні напої, ліки, не робити протягом півроку якісь татуювання, інші процедури, пов'язані з порушенням шкірного покрову. Обов'язково цей донор проводиться огляд лікарем, і лікар визначає, може бути він донором чи ні, за станом здоров'я. Здати кров прийшов і співак Олександр Кварта. Він постійно підтримує ЗСУ та переселенців, а от донором став вперше. Мене підбила моя дружина. Вона хотіла здавати кров, а я, як завжди, прийшов на виручку, пішов здавати за дружину, ну і за себе, звісно. У мене рідкісна кров негативна, третя. То зі своєю третьою негативною, думаю, комусь допоможу обов'язково. Дай Боже, до перемоги. Персонал центру крові зрадів такій зустрічі. Тут говорять, що донорство відомими людьми дуже важливе для поширення свідомого донорства. Здача крові популярними людьми, артистами, спортсменами – це один з методів популяризації донорства. Це в усьому світі, це не тільки в нас. Якщо знакові такі відомі люди здають кров, це надихає інших громадян також наслідувати їх приклад. Регулярне донорство сприяє омолодженню організму та знижує ризик онкологічних і серцево-судинних захворювань. Валентина Нечитайло, Максим Науменко. Новини «Правда тут».